Вітаю вас, шановні глядачі, Турянська долина. І побачили дуже цікаве і мальовниче місце. Гірські струмки стікають з гір. Ми вирішили вийти і подивитися. Називається ця місцевість Урочище Чайник. Ну чому Чайник, ви вже, мабуть, здогадалися. Я не знаю, наскільки передасть камера усе це, але місце дуже живописне. А вода чиста-чиста. Зараз ще ці струмки повноводні, бо були дощі та сніг. Ну, а поруч відкриваються краєвиди на Карпатські гори. Тут навіть ще бурулька висить, і з нею вода тече. Мабуть, уночі були заморозки. Це питєва вода, дуже чиста. А ось тут намальована карта Закарпаття. Але трошки засипана снігом. Ну, трохи щось облущилося. Ну, знаєте, тут дивлюсь на ці струмки, як кажуть, на воду можна дивитися вічно. Вон як маленькі водоспади. А ще побачив першоцвіти. Ось такі квіти у снігу. Стежка там піднімається вгору, можна піднятися. Ну і не одна стежка. Я далі подивився ще квіти. Як вони виживають під снігом. Нагадаю, що ми мандруємо в кінці березня. Ще природа не прокинулась. Крім цих маленьких квітів. Тут щось біленьке є. Вибиваються вони з-під снігу. Я трошки піднявся нагору. Ми всі прийшли, прогулялися. Якщо бачите, яка чиста тут вода. І, звісно, тала вода, вона сама чиста. Ми навіть милися цією водою. Вона прохолодна. Але дуже приємно освіжає. Якщо будете проїжджати, то зупиніться, зробіть тут зупинку та відпочиньте. А я буду закінчувати свій коротенький такий випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.